У неба можуть бути закохані не лише діти, а й дорослі. Хоча починається все з дитинства, як у випадку майстра спорту міжнародного класу з ракетомоделювання Валерія Доротюка. Тепер він керівник гуртка в рідній школі Лисець Донеєвецького району, і на змагання їздять уже його вихованці. А ще кілька років тому чоловік і сам активно брав участь у всеукраїнських та міжнародних стартах моделей ракет. І мав успіхи, про які мріяло чимало його колег, та небо підкорилося його ракетам. Спортсмен у складі національної збірної виступав на чемпіонаті Європи в Словаччині та перших всесвітніх олімпійських ігор з авіаційних видів спорту в Туреччині. Щоб потрапити на такі престижні старти, треба було пройти жорсткий відбір. Це чемпіонат України, зайняти там призові місця, гарне місце зайняти в рейтингу спортсменів, і тільки так можна було потрапити до збірної України. Скількох претендентів на всіх цих етапах пан Валерій обійшов, спортсмен не рахував, але кандидатів до складу збірної команди України було багато. В кожному класі моделей завжди не менше десятка суперників. Завжди кандидатів багато, і під час проведення відбіркових змагань визначалися краще. Тепер Валерій Доротюк, який в дитинстві відвідував шкільний гурток Михайла Завалова, сам керує гуртком і має авторитет серед хлопчаків і серед колег. Ці гуртки нам забезпечують і профіль школи. Ми вже 14 років працюємо за технологічним профілем навчання. Це розвиток дітей. Приходячи сюди в майстерню, діти моделюють, конструюють. Тут і математика, і фізика, і географія, і креслення. Практично всі навчальні предмети, дисципліни. Валерій Доротюк уже 2 роки, як не виступає на змаганнях. На регіональному рівні йому змагатися ні з ким. А щоб вийти на вищий рівень, треба починати всі кола відбору спочатку. Адже в спорті кожне звання слід підтверджувати. Це дорого, та й часу в чоловіка обмаль. І зараз відбір проходить кожен рік. І щоб потрапити на сьогоднішній день, потрібно прийняти участь обов'язково в змаганнях. Ніякі там регалії чи нагороди не впливають на це. Але колишніх чемпіонів не буває, як і колишніх майстрів спорту міжнародного класу, які представляли всю державу на європейській чи світовій аренах. Світлана Поробок, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.